Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. ТЦК вручають повістки людям з інвалідністю. Стояв во дворі. Приїхали воєнні. І забрали мене. В Одесі на відеореєстратор потрапив справжній забіг чоловіка від працівника ТЦК. Ану, стой! А самі представники територіального центру комплектування прийшли під стіни суду визволяти свого шефа, який нажився на 1 мільйон доларів. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний, це Україна Сьогодні. З вас лайк цьому відео, підписка на канал, зараз все розкажу. Тож почну із історії з Одеси. Місцеві розповідають, що чоловіка, який має психічну хворобу, забрали до ТЦК. Вова, розкажи, де ти був? На дворі, там витискати. Стояв во дворі. Да. Приїхали воєнні. І забрали мене. Забрали. Где тебе держали? Воєнкомат. Воєнкоматі. Скільки днів ти там був? 4 дні. 4 дні. І навіть більше. Чоловіку видали повістку. Випустили, дали повістку, да, Вова? Сьогодні дали повістку. Покажи повістку. Вот так вот у нас дело с больными людьми. Человек со второй группой инвалидности. А це Хмельницький. Чоловіків намагаються забрати з вулиці у мікроавтобус. Проте далі, як пишуть, почалась бійка, в яку втрутились жінки. А це знову Одеса. В об'єктив відеореєстратора потрапила втеча чоловіка від, вочевидь, представника ТЦК. Прямо по проїзній частині, зверніть увагу. Ну, а так вчора намагались вже в Івано-Франківську затримати невідомого. Слухайте, не маєте права. Та ви не маєте так права людей чіпати, лишіть! Ну, лишіть його! Ну, він не хоче! Від людини руки забери! Лишіть, не маєте права підножки ставити! Як бачимо, знову у ситуацію втрутились лише перехожі. Та лишіть його, нате вам сумку вашу! Та лишіть його, хлопці! Руки забери! Він не злочинець! І ось цікавий коментар я знайшов військового, який шириться мережею, про ставлення до тих, хто ухиляється від служби. Послухайте, це досить неочікувано. Коли от ми говоримо на тему всяких там, наприклад, ухилянтів, тих, хто виїхали, я кажу, що єдина причина, чому я їх можу засуджувати, бо я їм просто попозаздрю, що в них немає тут цього українця, от вони виїхали, їм кайфово, вони живуть. І я не можу їх засуджувати, я їм заздрю, тому що я... Може б і хотів виїхати, але от тут щось не пускає. А зараз вже стільки подій жахливих сталося, що ну, ти вже просто морально не можеш. Тому що всі, хто мені був дорог, серед моїх знайомих, товаришів, вони всі загинули. У мене майже нікого не залишилось. У мене залишилось тільки з моїх цивільних. Декілька людей, з якими просто втратили всі інтереси, тому що ми абсолютно різні стали. А ті, хто для мене був дорогий, всі хлопці з 14 року, більшість, на жаль, загинули. З 22-го, 23-го теж загинули. Залишилось буквально пару людей, з якими у нас настільки зараз от такий от міцний контакт, тому що ну, ми просто розуміємо, що не сьогодні, завтра хтось це може бути з нас, тому що ми просто побачимо своїх. Це дуже, ну, дуже стрьомно, і це от та штука, яка тепер ще більше тримає тут і ще більше тримає боротися. Попри що, попри будь-які труднощі, тому що ну просто вже ну немає вже куди відступати. Але на ниві стосунків ТЦК із цивільними відбулось іще дещо нетипове. Працівники Бучанського ТЦК прийшли до стін суду визволяти свого шефа, якого нещодавно затримали працівники СБУ і у якого при обшуку було вилучено 1 мільйон 200 тисяч доларів. Я нагадаю, СБУ затримала двох очільників ТЦК на Київщині та їхнього спільника, які заробляли на ухилянтах 1 мільйон. Про це повідомили в офісі генпрокурора.
Вони пропонували військовозобов'язаним сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів. Вартість послуги становила 37 тисяч доларів з одного ухилянта. І згідно з інформацією з джерел спеціальної комісії з питань протидії корупції, співробітники ТЦК так зібрались для проведення протесту, аби затягнути судовий розгляд. А також сьогодні на Дніпропетровщині викрили адвоката, який захищав права ухилянтів, продаючи їм так звані білі квитки. Військовослужбовець, який є чинним адвокатом, та його цивільна спільниця підшуковували чоловіків, які не бажали служити. Вони організували бізнес на ухилянтах. Фігуранти підшукували чоловіків, які не бажали служити, та пропонували їм кілька схем уникнення військової служби. Для того, аби потенційні клієнти охоче платили, їх залякували численними рейдами працівників ТЦК. Найдорожче було отримати білий військовий квиток – 25 тисяч доларів. За ці гроші вони обіцяли владнати справи з потрібними людьми у військоматах та ВЛК. Набагато дешевше оцінювали придбання всього за 150 доларів незаповнений бланк повістки з відповідними початками. Це давало змогу призовникам вільно пересуватися, у тому числі через блокпости. У разі зустрічі з представниками ТЦК покупці таких бланків говорили, що їх і так вже викликають до військкомату. Під час одержання авансу за білий квиток чоловіка та його спільницю затримано на гарячому. Їх було затримано під час одержання авансу. У фігурантів вилучено понад півмільйона гривень. А сьогодні в Ужгороді затримали 6 осіб у військовій формі. За попередньою інформацією невідомі прийшли в офісне приміщення і почали скандал. Працівники викликали патрульну поліцію, але люди у військовій формі почали супротив патрульним. Як наслідок, викликали КОРД і ТОР, і всіх пов'язали. Деталі та причини конфліктної ситуації наразі встановлюються. Проте нагадаю, що на ТЦК, друзі, активно полюють російські спецслужби, розуміючи, наскільки натягнутими зараз є стосунки між ТЦК і військовозобов'язаними. І регулярно за вказівкою кураторів ФСБ палають саме військові машини. Ось так палали цієї ночі автомобілі в Києві і Одесі. А ось так люди за гроші знищують те, на що ми і вся країна донатить. Вже в Дніпрі, наприклад, вогнем був охоплений моторний відсік автомобіля. Подивіться. Але все на російську агентуру не спишеш, теж правда. Про проблеми саме процесу мобілізації каже і екс-нардеп, і громадський діяч Олесь Доній. От зараз перейдемо до статистики, до сухих цифр. 407-408 статті Кримінального кодексу – це питання втечі з місць дислокації і дезертирства. 2022 рік – 9 тисяч людей офіційно. Які 9 тисяч чимось, які стали дезертирами і втекли. 23-й рік – 21 тисяча, а 7 місяців цього року – 37 тисяч. Це звідки дані? Це офіційна статистика, оприлюднена якраз державою. Тобто військові кажуть, що справжні дані насправді в два або, може, більше рази в більше, тому що не все фіксується, а це офіційна державою оприлюднена дані. Там. Нам необхідно бачити, які є проблеми. Тобто підхід до мобілізації повинен бути скоригованим. Мобілізація повинна бути, ми повинні давати посилювати армію, але мобілізація повинна бути скоригована. Друзі, зафіксуємо. Ми маємо розуміти, що коли країна бореться за своє виживання, без мобілізації не обійтись. Але те, що вона має бути справедливою і не порушувати прав – це аксіома. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Скоро побачимось.